Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кріянова. Сьогодні будемо говорити про роботу молодіжних рад Дніпропетровщини та деталі форуму «Прагни дії змінюй у Дніпрі». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії секретар молодіжної ради Дніпра Микита Федорчак. Вітаю вас. Вітаю, пані Тетяно. Чули про новий грантовий проєкт молодіжної ради Дніпра із молодіжними радами всієї Дніпропетровщини. Розкажіть, будь ласка, в чому полягає його суть? Насправді це дуже такий потужний наш проєкт, один з найпотужніших, фундаментальний, комплексний проєкт. І ключова його місія і функція – це навчити молодіжні ради, тобто молодіжні консультативно-дорадчі органи та їх представників чомусь новому, як вдосконалити свої знання для того, щоб робота молодіжних рад була більш ефективною у своїх громадах, тому що кожна громада там певні свої індивідуальні потреби. Да? В деяких громадах немає ЗМІ. В деяких громадах, наприклад, дуже потужний такий кадровий дефіцит. І в залежності від кожної проблематики, функція нашого проєкту – якби навчити молодіжні ради і надати їм певну підтримку, щоб вони могли здійснювати свої функції більш ефективно, більш якісно. Тому що молодіжні ради – це зараз тренд. Як ви бачите, якщо бачили, створюються молодіжні ради при кожному міністерстві. Раніше цього не було, якби зараз це дуже популярна практика. І це говорить про те, що дійсно на молодь якби високі ставки. Тому що саме молодь буде відбудовувати, саме молодь може адвокатувати інтереси молоді, тобто від молоді для молоді. В принципі, в цьому і полягає ключова місія нашого проєкту. Є також приємні бонуси. Наприклад, учасники нашого проєкту отримують сертифікати молодіжного працівника. Це таке свідоцтво, яке видається Міністерством молоді та спорту. Ну і багато чого іншого, про що ми, сподіваюся, поговоримо далі. А як вони можуть використовувати ці сертифікати? Це підтвердження того, що вони є молодіжними працівниками, можуть працювати з молоддю, якби якісно, кваліфіковано. Можливо, працевлаштовуватись в якісь молодіжні центри. Ну, тобто це як підтвердження того, що ти дійсно вмієш працювати з молоддю. Пане Микито, за чиєї підтримки здійснюється реалізація цього проєкту? Реалізовуємо його ми, Молодіжна рада Дніпра, за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID, зміцнення громадської довіри UCBI. Тобто це донорські кошти, а ми як фахівці залучаємось для того, щоб це реалізувати на теренах нашої області. Зокрема, на сьогодні вже чим можете похизуватись, які є результати, що досягнуто під час реалізації проєкту і на який має бути кінцевий результат, ви розраховуєте? Так, щодо результатів, які вже є, ми провели виїзне навчання на території ІЗОК, курорт ІСКІ. Там було дуже багато модулів, блоків, професійних фахівців з гендерної рівності, з фасилітації, з проєктного менеджменту, з діловодства, з правознавства, з медіа, СММ, тобто і тому подібне. Це навчання вже реалізовано, всі учасники до єдиного отримали свої сертифікати, свідоцтва, отримали корисні знання. Ми отримали дуже такий сильний фідбек про те, що дійсно всім сподобалось, знаннями закріпили. Там були і практичні блоки для того, щоб ми могли перевірити здібності, які вони засвоїли. І плюс все починалось з наших виїздів безпосередньо у громади. Тобто нас запрошують молодіжні ради, ми приїжджаємо в громаду і спілкуємось про ключові проблематики, які вони стикаються під час роботи, скільки у них членів в молодіжній раді, чим взагалі за їх положенням має займатися молодіжна рада і чим вони займаються насправді. Насправді це дуже різні речі, тому що у нас є типове положення, яке затверджено Кабінетом міністрів, а є реальні положення, які можуть не відповідати йому. Тобто це не панацея, це якби вже в залежності від кожної громади. І от в рамках цих виїздів ми зрозуміли про ключові їх потреби, сформували свій, скажімо так, порядок денний, і вже на виїзному навчанні, скажімо так, ці потреби задовільнили. Кінцевим результатом буде якраз таки відбір учасників, представників молодіжних рад для стажування в нашому департаменті молоді. І, скажімо так, закріпити свої знання вони можуть під час форуму, який у нас буде незабаром, я сподіваюся, ми його анонсуємо. І
принципі, наша команда молодіжної ради Дніпра завжди буде відкрита для представників молодіжних рад Дніпропетровської області, тому що фактично ми стали таким єдиним майданчиком для комунікації між молодіжками нашої області. Тобто нема такого якоїсь особливої платформи, як у нас, наприклад, в місті є студентство Дніпра платформа, яка об'єднує всі заклади вищої освіти, їх самоврядування студентське. Такої для області у нас, на жаль, нема. І якби ми цю функцію, може тимчасово, може на постійній основі, якби беремо до себе, тому що наша молодіжна рада існує, молодіжна рада Дніпра, тоді вона називалась Дніпропетровська молодіжна рада, ще з 1999 року. Тобто з тих часів ми набули певного досвіду, і практичного, і теоретичного, і дуже хочемо поділитись і ділимось цим досвідом з іншими молодіжними радами, відносно новоствореними, щоб вони могли реалізовувати державну молодіжну політику у своїх громадах. У скількох молодіжних радах Дніпропетровщини вже побували, скільки охопили, скільки загалом їх? Ми охопили 18 молодіжних рад, це дуже така велика, велике таке значення, велика цифра. 9 молодіжних рад ми з собою якби змогли залучити на виїзне навчання, тому що якби кількість місць була обмежена, і деякі молодіжні ради, якби ми вже на виїздах змогли прочитати їм певні тренінги з проєктного менеджменту, я точно пам'ятаю, з діловодства витурбували тренінг. 9 молодіжних рад фактично ми навчали на виїзді. В принципі, 18 цих візитів нам сформували дуже таку картинку дуже ясну, да, ключових проблем молодіжних рад в громадах невеликих, відносно невеликих. У нас були різні громади, від населення там 10 тисяч до 50 тисяч. Тобто ви розумієте, що і кількість членів молодіжних рад там буде різна, і відповідно потреби будуть різні. У деяких просто банальна нехватка молодих кадрів, тому що вони відтікають в міста, великі міста для навчання там в закладах вищої освіти. В громадах побільше проблема трохи інша, там можливо неактивність молоді, через те, що там, ну, інші інтереси. Але не будемо забувати, що ключова функція молодіжної ради – це якраз таки адвокація інтересів молоді. Тобто певна місцева рада створює молодіжну раду, яка представляє інтереси молоді всієї громади перед їх посадовцями, перед всією радою відповідно. І для того, щоб ця от комунікація була ефективною, пропозиції були конструктивні, впроваджуємо цей проєкт надалі, проводимо навчання, і це ще, скажімо так, не останній модуль, не останній блок нашого проєкту. Ви також зазначили, що робота молодіжної ради має відповідати положенням, і не завжди це відбувалося. От наведіть приклад, як було насправді і що потрібно робити було за положенням. Ну, тут насправді далеко ходити не треба. От типове положення, яке затвердив Кабінет міністрів, визначає, що молодіжні ради діють по скликаннях. Ну, тобто, як там місцева рада, да, там 5-6 скликання, наприклад, зібралися представники молоді, обралися на рік або на 2 роки. І потім розформувалися. Наприклад, наша молодіжна рада Дніпра, вона діє постійно. Тобто у нас нема скликань. У нас змінюються керівники, голова молодіжної ради, секретар молодіжної ради, вся адміністрація молодіжної ради, але орган є постійно діючим. І в багатьох молодіжних радах за типовим положенням вони теж працюють за скликаннями, там жодного постійно діючого не було. Ну, це просто така одна з відмінностей. Да? В принципі, всі положення, вони все одно мають відповідати. Тобто, ну, якби це зрозуміло, що місцева рада не затвердить якесь положення, яке суперечить Конституції або закону. Просто форми і методи роботи трошки різні. Деякі молодіжні ради, ну, там прямо, ну, уявіть собі, громада, там 5 тисяч населення, але в молодіжну раду набирають тільки людей з досвідом роботи в молодіжній політиці 5 років. Звідки в громаді взятись таким людям? Да? Це такі штучні перепони, і ми також на них звертали увагу, наголошували якби представникам місцевих рад. До речі, до нас доєднувалися деякі міські селищні голови під час зустрічі, це дуже поважно. Вони реагували на наші листи, запрошення, і ми якби наголошували, що це трошки така от штучна перепона, вона от не має бути у вашому положенні. Це там десь у Дніпрі або в Києві, можливо, такі от ставити обмеження. В маленьких громадах це, ну, ірраціонально. Ну, це просто один з прикладів того, що от які бувають положення, особливості в них, наприклад. Дякую. Чи чекати ще якісь заходи від молодіжної ради Дніпра в рамках вище зазначеного проєкту? Один з найцікавіших заходів буде у нас завтра в місті Дніпрі, 16 серпня. О 13:00 у нас починається реєстрація, тому дуже запрошую всіх глядачів, запрошуємо всіх представників молодіжних консультативно-дорадчих органів громадського сектору. Це буде живий подкаст
«Прагни, дій, змінюй», де молодь матиме змогу поспілкуватись з представниками органу місцевого самоврядування. Буде присутній заступник міського голови Дніпра, волонтерами, буде присутній волонтер зі Сполучених Штатів Америки, який допомагає зараз нам, і бізнесу. Там буде уповноважена особа від Work.ua, дуже популярної біржі якби, для молоді в тому числі. І це буде живий подкаст, тобто діалог між молоддю. Ми розраховуємо там певну кількість молоді, дуже багато. Я сподіваюся, що ми в таймінги вложимось, тому що ви розумієте, що молодь – це про амбіції, багато питань, буде плідна дискусія, тобто молодь матиме змогу поставити питання спікерам. Це буде такий подкаст, ну, скоріше, дискусія, я це називаю, да, якщо простішими такими словами. І ми запросили всіх якраз таки представників, які у нас були під час гранту, інші молодіжні ради. Запрошуємо абсолютно всіх містян, там будуть дотримані всі безпекові умови. Це все відбувається за розпорядженням міського голови на станції метро «Вокзальна». Тобто, приміщення, все там посадка, все є. Будь ласка, реєструйтесь, знайти лінки можна на офіційних соцмережах Молодіжної ради Дніпра, Молодіжного центру Дніпра, Молодіжного медіа-центру Дніпра. Реєструйтесь, приходьте, буде дуже цікаво. От зі спікерів саме, хто буде, як це все буде виглядати? Тобто людина, обрана з молоді, буде спілкуватись безпосередньо з владою, це все буде писатись. От опишіть цей процес, як це буде виглядати? Ну, не обрана людина, буде ведучий, модератор, скоріше. Але ну, він сам особисто не ставитиме питання, можливо, один-два, щоб розбудити аудиторію. Молодь буде сидіти в залі, тобто багато стільців. Сидить представник влади, заступник міського голови, директор департаменту транспорту і транспортної інфраструктури міської ради, представник від Work.ua, представник волонтер і молодь буквально з залу по режиму піднятої руки може ставити питання спікерам, будь-які питання. Від того, там, я не знаю, як працевлаштуватись, які професії через там, 5 років штучний інтелект вижене з нашого світу, коли мені вступати, куди мені вступати, який там рівень заробітної плати середній там, на платформі. Ну, наприклад, тобто будь-які питання. Хоч там питання щодо там, зупиночного комплексу можна заступнику міського голови поставити, будь-яке. Тобто молодь не обмежена, це діалог, це дуже важливо. Особливо під час наших, скажімо так, зараз умов, багато людей бажає, щоб їх почули. Тим паче, коли є можливість діалогу між якби, і бізнесом, і владою, і волонтерами, ну, тобто це ну, якби, для молоді, скажімо так, такий буде чудовий майданчик для взаємодії, плюс якби, всі можуть залишати свій фідбек, це теж дуже важливо, з приводу там, і організації, і проєкту в тому числі. Тому якби, всіх запрошуємо, буде цікаво. От, як наскільки мені відомо, раніше таку концепцію не використовували. Чому зважили, як прийшли до того, щоб саме в такому форматі провести це? Ну, це певна така інновація, це якби все одно цікавіше, ніж там прийом громадян, наприклад, да, буденний. Це все одно цікавіше, ніж просто ділове листування, коли молодь може, ну, тобто молодь, це такий цікавий у нас суб'єкт суспільства, що їй всі цікаво, все цікаво. Коли молодь може побачити наживо посадовця, людину, якогось свого авторитету, можливо, да, їй все одно буде цікавіше поставити питання. Діалог, він якби приводиться, дискусія до якоїсь істини. Всі матимуть змогу, скажімо так, отримати, відповідь на свої питання, яких її цікавлять. Да. Причому, ну, якщо ми кажемо там, про владу да, місцеву, це там будь-які питання, що стосуються там, місцевої політики або органу місцевого самоврядування. Бізнес може розповісти не тільки про там, свою біржу, да, а в принципі, як почати свій бізнес. Да. Багато молоді це зараз цікавить. У нас, скажімо так, ну, не дуже так грубо, але ми розуміємо, що і демографічно у нас ситуація зараз потребує, скажімо так, покращення. Да. І для того, щоб молодь могла формувати такі ячейки суспільства, треба, щоб молодь самореалізовувалась. Це, в принципі, одна також з ключових функцій Молодіжної ради Дніпра. Самореалізація молоді, сприяння зайнятості молоді. І це якраз таки, от саме тому ми обрали такий формат, який буде більш цікавий для молоді, і безпечно, і цікаво, і якби доступно, зручно. Після проведеного форуму, коли молодь зможе отримати запитання на поставлені відповіді на поставлені запитання, озвучені, чи плануються якісь дії, можливо, от якщо проблематика якась буде висвітлена, можливо, в або ключові якісь відео формуватись від цього форуму. А вже ж це буде якби прямою трансляція, пряма трансляція в соціальній мережі молодіжної ради, наших дотичних друзів-партнерів. І якщо дійсно, от ви сказали дуже влучно, якщо буде якась проблематика підсвітлена, ми можемо
можемо зробити певний дайджест питань потім, ключових, да, на які, вирішення яких потребує вирішення. Наша функція як молодіжної ради Дніпра – це якраз таки адвокація представництва інтересів молоді. Ми можемо потім звернутися з запитами, роз'ясненнями, з якимись ще додатковими консультаціями для того, щоб якесь питання вирішити. Але я впевнений, сподіваюся, що всі питання вони будуть вирішені безпосередньо на форумі під час цього живого подкасту. Плюс в соціальних мережах всі, хто не може доєднатися до нас офлайн, може доєднатися онлайн. Поставити питання в соціальних мережах, і ведучий, модератор, спікер, якщо не буде прям дуже забагато питань в залі, зможе їх поставити нашим спікерам, і буде діалог. Дякую. І от в рамках цього проєкту роботи з молодіжними радами Дніпропетровщини, як загалом ви можете оцінити рівень молодіжних рад наших в області? Можливо, порівняєте з рівнем інших? Ну, насправді, я така, вибачте за откровення, дуже скептична відносно людина, в принципі, сама по собі. Коли ми їхали по виїздах по цих громадах, у мене були більш скептичні настрої, що зараз буде важко. Ні, я хочу сказати, що в невеличких громадах нас навіть запросили на відкриття молодіжного центру. Тобто зараз, незважаючи на важкі умови, знайшли можливість і фінансову, і логістичну, і був на це запит від молоді громади. Да? Деякі відкривають молодіжні центри, молодіжні раді функціонують. Молодь дуже-дуже активна. Тобто я очікував таку пасивність від молоді громад. Але ні, деяка молодь, в принципі, сама ініціювала створення молодіжної ради. Тобто як це відбувається фактично, там орган влади приймає рішення, що йому треба радники з питань молоді. Тобто така група молодих людей, ініціативних активників, які будуть радити. В деяких невеличких громадах молодь сама ініціювала це, пішла до влади. Це ідеальний процес. Це свідчить про те, що молодь все ж таки амбітна, залишається амбітною, все ж таки дійсно за молоддю майбутнє і теперішнє, я би хотів би сказати. Але є певні прогалини, да? Певні прогалини з там, ну, наприклад, я не журналіст, я не розумію нічого в медіа, як працює там цей мікрофон, цей ефір. У нас є спеціалісти, які знають, яких ми залучаємо на умовах гранту, і вони навчають якраз таки молодіжки от цим знанням, які в них відсутні, да? або їх недостатньо. Це абсолютно природньо, є структури в кожній молодіжній раді, тобто да, прес-центри молодіжної ради, у нас є прес-центр, да, свій відділи, структури, і дійсно їх бажано навчати, щоб був ефективний результат від роботи молодіжних рад, щоб і громада, і місцева рада, і сама молодь отримала певну з цього користь, багаж знань, ну, а ми якби ділимося своїми знаннями і поширюємо, скажімо так, себе. В цьому наша вигода. Так. Пане Микито, ви зазначили, що відкрили молодіжний центр в нашому регіоні, одна із молодіжних рад. Яка це саме попри війну, попри складні обставини в країні зробила це і зважилась на це? Можливо, приклад є для інших. Я, на жаль, не спам'ятаю, яка це громада, але я точно пам'ятаю, що там вона... Там анонс... Який район, пам'ятаєте? По-моєму, Нікопольський район, десь там, чесно. Я от точно громаду, на жаль, не спам'ятаю, але нас запрошували на відкриття. Але це співпадає з нашим форумом, тому ми, так, на жаль, якби тактично відмовились. Але це все одно... Показник. Да, так, це показник. Тобто у нас в Дніпрі молодіжний центр зафункціонував, ну, відносно нещодавно, як там комунальне підприємство, да, на набережній Перемозі 5, на телевізійній 2. Це наші простори, де ми можемо якби самореалізовуватись. Місцева влада якби на наші запити відкликається. І дуже чудово, що місцева влада невеличких громад також чує молодь, незважаючи на те, що, ну, там в процентному еквіваленті молоді там небагато. Зазначте, будь ласка, наостанок, хто б, можливо, прослухав, як потрапити на форум «Прагни дії змінюй» для молоді у Дніпрі, коли саме він відбудеться і де. Да, ще раз дуже всіх запрошуємо, команда молодіжної ради Дніпра, багато команд громадського сектору Дніпра, запрошуємо всіх представників молоді, всіх охочих, всіх містян, всіх бажаючих доєднатися до нашого подкасту, живого подкасту «Прагни, дій, змінюй», який буде проходити завтра о 13:00 реєстрація, о 14:00 початок. Бажано прийти десь о 13:00, зареєструватись на станцію метро «Вокзальна» і потрапити на чудову, отримати чудову можливість вступити в дискусію, в діалог, сподіваюся, конструктивний діалог і конструктивну дискусію з представниками місцевої влади, бізнесу і волонтерів, поспілкуватись з молоддю. І якщо у вас немає такої змоги доєднатися до нас офлайн, будь ласка, на соціальних мережах молодіжної ради Дніпра, молодіжного центру Дніпра, молодіжного
Ради Дніпра, мол-центр Дніпра. Доєднуйтесь до нас онлайн, в Інстаграмі або в Фейсбуці, ставте свої питання, сподіваємось, всі отримають відповіді і буде конструктивний діалог. Дякуємо. Нагадуємо, сьогодні говорили про роботу молодіжних рад Дніпропетровщини та деталі форуму «Прагне дії зміні», який відбудеться завтра у Дніпрі. В гостях нашої студії був секретар молодіжної ради Дніпра Микита Федорчак. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.